Сутички з поліцією закінчилися ніч Гая Фокса у Лондоні. Активісти хакерської групи «Анонімус» блокували центральні вулиці Лондона. Хода почалась від Трафальгарської площі. Далі протестувальники пішли до британського парламенту і резиденції прем'єр-міністра країни Девіда Кемерона. Поблизу Букінгемського палацу почали збійки з поліцією. 15 активістів затримано. Демонстрацію проти капіталізму провели із нагоди річниці порохової змови. У 1605 році англійські католики спробували підірвати парламент, щоб знищити короля Якова. Я не задоволений владою у світі, я обурений роботою політиків. Мені не подобається, що світ котиться у безодню. У нас є краса, любов, багато інших цінностей, а нас підштовхують до війни та насильства.